Вітаю вас, друзі! Усіх, хто вже дивився та лише починає дивитися мій влог. Називається він «Шерлок», як ви вже знаєте, навколо світу. Сьогодні ми перенесемося із Західного на Східне узбережжя Америки, а саме у Нью-Йорк. Довго думав, куди можна піти в Нью-Йорку, зважаючи, що тут просто неймовірна кількість атракцій та місць для відвідування. І, чесно кажучи, перше, що спало мені на думку, це, звичайно, Центральний парк. Отже, Центральний парк, або як його тут ще називають, Нью-Йорк Сіті Парк. Оазис зелені, розташований у самому центрі Манхеттена. Заснований у 1857 році. Площа парку – 341 гектар. Будувався 15 років. Працювало над проєктом парку 20 тисяч працівників. На території парку понад 26 тисяч дерев. Щороку парк відвідує 20 мільйонів осіб. Ось, власне, думаю, з чим би можна було порівняти площу Центрального парку. Давайте візьмемо для прикладу Ватикан. Майже 8 Ватиканів могло б поміститися у Центральному парку. Зважаючи на великий розмір парку, вам неодмінно потрібен буде транспорт. Карета, ровер, скейтборд чи навіть самокат, що кому до душі, звичайно. У моєму випадку я орендував ровер на 2 години, що обійшлося мені у $20 плюс такс. Як же ж без нього? Зверніть увагу, що у вас попросять ID як заставу. Проте орендувати можна і задешевше, щось на зразок того, що відкрили цього літа у Києві. Ех, якби я тільки знав. Ось так і наживаються на туристах. У парку багато різних варіацій відпочинку. Дитячі майданчики, атракціони, зоопарк, спортивні майданчики та інше. Є також місце для бейсболу. Ех, шкода, що немає матчу сьогодні. Може, уявимо? Як дурити туристів, у американців можна лише повчитися. Пам'ятаєте фонтан з серіалу «Друзі»? Культовий серіал, без якого я не можу згадати своє дитинство. Так ось, я наївний повівся, що його можна побачити у Нью-Йорку, а саме біля Центрального парку. Принаймні, так писав Google. Коли я потрапив на місце, котре мені підказав Google Maps, моєму здивуванню не було меж. Ну, погодьтеся, все ж таки не той фонтан. І лише після повернення в готель і більш детального пошуку я зрозумів, що фонтан для друзів був збудований у павільйоні.
Проте біля фейкового фонтану розташований 5-зірковий, 20-поверховий, розкішний готель – The Plaza. Вартість найдешевшої кімнати стартує від $700 або ж 19 тисяч гривень. Проте питання не в ціні. Чи нічого вам цей готель не нагадує? Тут знімалися «Один вдома 2», де ми також бачили Дональда Трампа. А також весілля Моніки та Чендлера з серіалу «Друзі». І не дивлячись на те, що з погодою, на жаль, сьогодні мені не пощастило, все-таки свого шарму цей парк не втратив. Лише у цьому місці ви можете по-справжньому відпочити від усього цього галасу, котрий панує ось там за межами Центрального парку. Що ж, таким я побачив Центральний парк у Нью-Йорку. З вами був Шер, побачимось! Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air.